Леонід Мухарський та Андрій Батанін, нові голови Веснянської та Мішково-Погорілівської об'єднаної територіальної громади, відповідно. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні програв Южницькому «Хіміку». Добрий день, в ефірі новини, у студії Володимир Степанов. Леонід Мухарський, голова Веснянської об'єднаної територіальної громади. За колишнього голову Веснянської сільської ради проголосували понад 43% виборців. Про це телефоном повідомила голова Веснянської сільської виборчої комісії Таміла Ференцева. В общем, так, Мухарський набрав самовисуванець 43,4%. Зеленський набрав у «Слуги народу» політичної партії 6,16%. У Мішково-Погорілівській об'єднаній територіальній громаді також підрахували голоси виборців. Головою став колишній очільник сільської ради, самовисуванець Андрій Батанін, який переміг кандидата від партії «Слуга народу» Ігоря Бурду та безпартійного Євгена Єлисеєва, каже голова Мішково-Погорілівської сільської виборчої комісії Світлана Атанасова. Проголосувало 2228 голосів за нього, 95,1%. Нагадаємо, на території Миколаївщини з 8 до 20.00 тривали вибори сільських голів та депутатів сільських рад. Результати виборів депутатів у одномандатних виборчих округах, а також виборів сільського, селищного і міського голови мають бути встановлені не пізніше, як на 5-й день з дня голосування, тобто до 27 грудня 2019 року включно. Підрахунок голосів у сільській раді триває. Станом на 13-ту годину триває підрахунок голосів у Мішково-Погорілівській сільській виборчій комісії. Про це телефоном повідомила секретарка комісії Людмила Михайлишина. Виборчі дільниці у Мішково-Погорілівському окрузі відкрились вчасно о 8 ранку. Округ охоплює 6 виборчих дільниць, де зареєстровано 6183 виборців. У Мішково-Погорілівській сільській громаді обирали депутатів до сільської ради та сільського голову села Мішково-Погорілове. Мадонна Федан, жителька Мішково-Погорілове, прийшла віддати свій голос до виборчої дільниці номер 480-332, яка знаходиться у загальноосвітній школі. Жінка говорить про шанси її кандидата на перемогу у цих виборах. Я думаю, що я впевнена в ньому і в його діях. Думаю, переможе. Ірина Олійник також прийшла віддати свій голос. Говорить, на 90% оцінює шанси на перемогу її кандидата на посаду сільського голови. Він наша людина, працює тут, ми його знаємо і як він діє. А іншого кандидата ми не знаємо. Під час голосування жодних порушень не зафіксували. Про це говорить офіційна спостерігачка виборчої дільниці номер 480-332 Ірина Воронок. На 20-ту годину ніяких правопорушень не було зафіксовано. Членкиня Мішково-Погорілівської сільської виборчої комісії Тетяна Лебідь телефоном розповіла про активність виборців Мішково-Погорілівській сільській громаді після закриття виборчих дільниць. На 20-ту годину, да. У нас кількість проголосувавших 2,385, це 38,6%. На перших місцевих виборах у Мішково-Погорілівській сільській громаді Вітовського району Миколаївської області обирали депутатів сільських, селищних, об'єднаних територіальних громад, а також сільських, селищних голів. До Мішково-Погорілівської сільської ради балотувалося 49 кандидатів на 26 місць. На сільського голову балотувалося двоє кандидатів – Андрій Ботанін та Ігор Бурда. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. «210 об'єктів грального бізнесу закрито. Зафіксовано 16 кримінальних правопорушень. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції Миколаївської області. На території області триває робота з припинення діяльності незаконних гральних закладів. Правоохоронні органи діють в рамках постанови Кабінету міністрів України про протидію гральному бізнесу від 20 грудня 2019 року». Ольга Кондрашова має знайомих, які грають на ігрових автоматах. Жінка говорить, вона проти діяльності таких закладів. Мені це не подобається, тому що... Мені це не подобається, тому що страждають від цього сім'ї людей, які несуть туди гроші. Вони втрачають контроль над собою. Просто працюю біля подібного закладу та бачу, як ці люди поводяться після цих автоматів. Як вони витрачають там гроші, несуть туди гроші. Я проти. Я б не хотіла, щоб там мій чоловік, брат ходив і відносив туди гроші. Анна Маліновська також має знайомих, які відвідують гральні заклади. Жінка говорить, вона позитивно ставиться до того, що їх закривають. Достатньо сімей, які розходяться через це. Ну і втягують. Це класичний наркотик для когось. І взагалі це тупо шахрайство. І все.
20 грудня 2019 року набула чинності постанова Кабінету міністрів про протидію гральному бізнесу на території України. Про це розповів Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Постанова Кабінету міністрів зараз опублікована і набула чинності. Тобто, вона полягає в наступному. Два пункти. Скасувати наказ Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Міністерства фінансів від 12 грудня 2002 року в частині діяльності розповсюджувачів лотереї, Національної поліції і Державної фіскальної служби забезпечити вжиття відповідних заходів і так далі. Як буде прийнятий новий закон, всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби, таке інше, повинні бути зачинені. Правоохоронці Миколаївської області спільно з Державною фіскальною службою проводили перевірку незаконної діяльності гральних закладів. Монітор марки LG та клавіатура, яка показує онлайн-підтримку, до нього підключений системний блок. Системний блок з Wi-Fi. Журналісти Суспільного перевірили декілька гральних закладів міста. Гральні заклади на проспекті Центральному, вулиці Бузника, станом на 21 грудня були зачинені. За повідомленням прес-служби Національної поліції в Миколаївській області, станом на 21 грудня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли інформацію щодо скоєння 16 кримінальних правопорушень, передбачених статтею 203.2 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом». До журналу єдиного обліку внесли 38 повідомлень. Станом на 20 грудня правоохоронці перевірили та закрили 210 об'єктів грального бізнесу, по 5 наразі проводиться документування протиправної діяльності. Інші на момент перевірки не працювали. Олександр Грець, Сергій Куропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Друге поспіль південне дербі відбулось у спорткомплексі «Надія». Після перемоги над Одесою муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» приймав «Хімік» з міста Южне. Реваншуватися за поразку у першому колі чемпіонату України корабелам не вдалося. Перші дві чверті постійно вели у рахунку гості. Як підсумок, на велику перерву команди пішли за 15-очкової переваги діючих чемпіонів 26-41. Після того, як перевага «Хіміка» досягла 20 балів, миколаївці почали покращувати відсоток реалізації кидків і скоротили різницю до 14 очок. Протягом останньої чверті підопічні Віталія Чернія намагалися відігратися. На останніх секундах основного часу Квентін Петерсон зробив рахунок 72-74, але на більше господарям не вистачило часу. У підсумку 72-74 – перемога «Хіміка». Команда Віталія Степановського виграла 9-й матч у сезоні і зараз перебуває на другому місці турнірної таблиці. Баланс перемог та поразок миколаївської команди – 5-9. Корабели залишаються восьмими. Наступні матчі у суперлізі «Парімач» команди зіграють у 2020 році. «Хімік» 9 січня прийматиме харківських «Соколів». Миколаїв наступного дня на виїзді зіграє проти «Київбаскета». На цьому випуск завершено. Останні новини станом на 17.00 вам розповість мій колега Олександр Гордієнко. Я ж з вами прощаюся. Гарного дня!